Музиканти просять владу дозволити безкоштовне перевезення інструментів у транспорті. Відповідна петиція з'явилась на сайті Харківської міської ради. Правила, які наразі діють, зобов'язують артистів платити за перевезення низки інструментів у наземному та підземному транспорті. І музикантам, щоб потрапити на концерт чи спектакль, доводиться платити і за себе, і за інструмент. Подробиці в наступному сюжеті. Автор петиції – віолончеліст Ігор Єременко, вже близько 30 років працює артистом оркестру «Схід-Опера», викладає у Академії культури і університеті мистецтв. Музикант говорить, щодня йому та його колегам потрібно по кілька разів на день їздити різними видами транспорту. Це у підсумку виливається у чималу суму. До того ж, за перевезення музичних інструментів доводиться платити не тільки музикантам, які працюють, а й студентам. Для мене цей вопрос дійсно дуже животрепещущий, тому що мій інструмент, ви бачите, він вважається крупногабаритним. Приходится с ним ездить. Ездить приходится довольно часто. У нас в театре бывает по два вызова утром и вечером. И это получается поездка туда-обратно, туда-обратно. Это только метро. У меня получается 64 гривны. Но даже речь идет не столько обо мне, сколько мы говорим о студентах. Музиканти говорять, до 2019 року перевезення у транспорті музичних інструментів було безкоштовним. Нині ж, зокрема, віолончелістам, контрабасистам, бас-кларнетистам доводиться платити за інструмент, як за багаж. Мы не можем без инструмента ездить. Это те инструменты, которые постоянно находятся с нами. Они не стоят где-то стационарно, и мы к ним приезжаем. Нету такой практики, потому что постоянно инструмент должен быть с нами, мы занимаемся, мы тренируемся, мы где-то выступаем, играем. Петицію, розповіли у театрі, вже підтримало чимало харківських музикантів, студентів, які навчаються на творчих спеціальностях, їх батьків. Колега Ігоря Єременка, артист театру «Схід-Опера» Євгеній Голубятніков, також за повернення безкоштовного перевезення музичних інструментів. Я думаю, що дійсно харківський метрополітен немного заробляє грошей на провозі цих інструментів. Музиканти, тим більше студенти, не настільки не обезпечені в фінансовому плані, щоб ще тратити на це. Це немножко навіть морально ущемляє. Це все-таки інструмент, це не багаж. Это вот, как правильно я сказал, можно сказать так, орудие труда. Очень грубо сказано, но это действительно так. Нельзя приравнивать инструмент к багажу. Даже в самолетах, вот межконтинентальные перелеты, инструменты провозятся бесплатно. Не как багаж, а вот именно провозятся бесплатно. Так що, в принципі, в метрополітені могли б зробити таку скидку для людей іскусства. Наразі зібрано понад 300 підписів. Для того, щоб петицію розглянула Харківська міська рада, потрібно 5 тисяч голосів. До кінця збору підписів залишився 81 день. Музиканти сподіваються, що влада їх почує, адже, приміром, у Києві дозволили безкоштовно перевозити музичні інструменти у транспорті. Ірина Драгусова, Макс Артамонов, «Вечірні новини».